Симпсоны. Сюди, а це ось так. І вийде гарний лебідь. Що за нас? Давай Бартмена, улюблена родина. Сімпсони. Дорогу! Ой, доу! Вітаю! Ось Геловін уже минув. Але, знаєте, світ останнім часом такий страшний. Куди не глянь, суцільний жах. Тому одного свята замало, щоб умістити все моторошне. І цього року жах поширився ще й на День подяки. Він же завжди був страшним. Вечеря о 1-й чи о 7-й, чи, Боже, збав о 4:15. Сьогодні ми покажемо вам 3 моторошні, але дуже ситні історії про жах на День подяки. Це страшно, тому закрити дітям очі. І ви теж сповнені святковим духом? Зовсім ні. Ми захопимо вашу землю. Хіба не так одягаються колонізатори? Саме так. А коли у вас вечеря? Невідомо! Ні, підлива! Жах на День подяки. Автор ідеї Мед Грюнінг. Ландер-си-си-си-си. Тепер власність Дізнеї. Неробство – інструмент у руках диявола. Білий хліб для душі. Їжа для безхатьків. А дивана нема, віддав його бідним. Так! Автор ідеї – Бог. Сімпсони. Хо-хо-хо! Доу-хо-хо! Сімпсони. Гутен абенд, гер Гораціо, віддати мені карта. Спрінгфілд. Спрінгфілд, так? Там я і знайду скарби. Ні, там ми знайдемо скарби. Ми знайдемо той корабель за тиждень. Квадрат 274 на 319, глибина 60. Сонар? Пусто. Наступний квадрат? Квадрат 274 на 320, глибина 60. Сонар, давай. Пусто. Вибач мені. Негайно спустити псів.
Я єдина, хто згадав про літній час. Вулиця Зелена, 742. Оцініть поїздку. Чайові жодні. Спрінгфілд. Флайдерс. Фландерсе! На горі писати не можна. Ель Бартон. Таверна Мо. Ласкаво просимо у Спрінгфілд. Бо нічого немає. Доу. Спрінгфілдська лікарня. Веселого Хеловіна. Якщо побачите скелет, він не декоративний. Ну ж, бо ще один довгий, і все готово. Вітаю, у вас хлопчик. У нас дівчинка. Що? Ще один? І Барт? Це як знайомити Франкенштейна з Дракулою, чи Чейні з Бушем, чи Бена Афлека з ким завгодно. Ну, це не типово, але може візьмете замість нього собі дівчинку, а? Мати померла у пологах, а у графі батько тисяча божевільних, але жоден ще не прийшов за нею. Беру! Але попереджаю вас, ми зробили їй усі стандартні аналізи, і один аналіз позитивний – на зло. Син все одно гірший. Менді і доню, ці м'які звірятка – твої нові друзі. А це твоя перша музична шкатулка. Simpsons.ua.tv. Мультсеріали українською мовою онлайн. Корівка каже, твоя мати горітиме в пеклі. О, Немо, як і ти. Його мама теж на початку померла. Так, а вже ж. Уті-путі. Омен. Омен! Паліндром! Знову! Я вже починаю сумніватися, чи варто було брати собі цю невідому дитину. Мардж, я її погодував! Я зупиню поріддя диявола. Та чи здатен я убити дитину? Слухаю, Могісі. Реальність туфта, чувак. Доведеться копати аж три могили. Меда, ні! Її треба вбити, вона має знак звіра. Ось. Вибачте, інший. Що ж робити? Що робити? Син все одно гірший. Халабуда жахів 30. 666 серія. Або 667, якщо канал змінить розклад. Автор ідеї – смерть Грюнінг.